З Вашингтона «Голос Америки» програма «Час Тайм». Я Руслан Петричке. Добрий вечір. У Сенаті США пройшли чергові слухання на тему України. Члени Комітету з міжнародних відносин викликали на килим чинних посадовців адміністрації Обами та відомих експертів. Джон Герст, колишній посол США в Україні, запрошений у якості експерта, був однозначний в оцінці ситуації. Путін сьогодні страшніший за ІДІЛ, бо, на відміну від ісламістських терористів, становить екзистенційну загрозу для західного світу та Сполучених Штатів, а тому його потрібно зупинити негайно і за будь-яку ціну. За оцінкою Гербста, Кремлю невигідне замороження конфлікту, тому що всупереч мінським домовленостям Путін буде рухатися далі на Маріуполь та інші міста. Що робить Білий Дім, аби відвернути цю загрозу? На це питання від імені адміністрації відповідала Вікторія Нуланд. За слуханнями стежила Юлія Ярмоленко. Мінські угоди тріщать по швах. Росія не тримає слово і продовжує озброювати сепаратистів та наступати. Переконані у Конгресі, Сенат звертається до адміністрації Обами. Час надавати смертоносну захисну зброю. Надання Україні нелетального озброєння, як от приладів нічного бачення, це все добре. Але давати українцям засоби побачити, як росіяни підступають, і не мати можливості їх зупинити, так не гоже. Помічниця держсекретаря Керрі Вікторія Нуланд погоджується, проблеми у виконанні угод є. Протягом минулих днів ми маємо підтвердження надходження російських танків, військових машин, важкої артилерії та ракетних установок сепаратистам на сході України. Адміністрація Обами, за словами Нуланд, дає росіянам дні, а не тижні, аби Кремль повністю відвів свої війська та припинив оснащувати сепаратистів. Але якщо умови не будуть виконані, Вашингтон відповість санкціями. Президент Обама сказав, ми судитимемо Росію не за словами, а за діями. Якщо мінські угоди не будуть повністю виконані, ми з нашими європейськими партнерами запровадимо нові санкції. Напередодні у пресі з'явилося інтерв'ю німецького посла у Вашингтоні, який заявив, Обама пообіцяв Меркель не надавати українцям смертоносного оборонного озброєння. Сенатори цікавляться, чи адміністрація ще розглядає таку можливість і чому досі українці не отримали обіцяної нелетальної підтримки. Який статус цих дебатів? В адміністрації, бо ми отримуємо неоднозначні сигнали звідти. Ми продовжуємо розглядати низку можливостей, зокрема і надання смертоносного захисного озброєння. Але я не можу вам дати жодних часових рамок, у які це рішення може бути ухвалене. Ви сказали, що адміністрація виділила 118 мільйонів на нелетальну допомогу. А скільки доставлено? Лише половина? Так, половина. Що відбувається? В деяких випадках все виходить швидко, в інших неймовірно повільно. Але ми зробили це топ-пріоритетом, і я не можу пояснити, чому деякі речі просуваються повільніше, ніж ми хотіли. Сенатори нагадують представникам адміністрації. Свого часу Україна швидко позбулася свого ядерного потенціалу. Тепер Сполучені Штати, як один із гарантів суверенітету, відповідно до Будапештського меморандуму, мають швидко допомогти Києву захиститись. Нуланд відповідає, Вашингтон робить достатньо, а угода не має юридичних зобов'язань. Це була політична угода, підписана між чотирма сторонами, яка зобов'язувала поважати територіальну цілісність та суверенітет України. Вона не має юридичної сили зобов'язувати до захисту національної безпеки. Напевне, це була суто поверхова угода, лише політична. І ці останні слова зупинять тих, хто коли-небудь думав, що ми серйозно ставимося до угод, пов'язаних із ядерним озброєнням. Найбільша санкція для Росії, кажуть в адміністрації, сильна Україна. У середу Рада директорів МВФ може схвалити 40-мільярдний пакет фінансової допомоги Києву. Однак, застерігають сенатори, якщо конфлікт триватиме і надалі, лише гроші Україну не врятують. Жодних грошей на світі не вистачить, аби допомогти Україні процвітати, якщо вона стікатиме кров'ю через конфлікт, який Росія створила на Сході і продовжує підтримувати. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки». Конгрес посилює тиск на адміністрацію Обами надати зброю Україні для захисту. Законодавці за підтримки експертів виступають на численних форумах у Вашингтоні, де наводять свої аргументи, чому США мусять бути активнішими у вирішенні кризи в Україні. На одній з таких подій побував Олексій Кузьменко. У понеділок Джон Бейнер знову і знову твітує і про те, що Обамине перезавантаження з Росією наробило біди, і про те, що президент має озброїти Україну, і головне про те, що позицію Обами щодо зброї Україні у Вашингтоні не підтримують ні республіканці, ні демократи.
Саме за такої політичної атмосфери і прийшли авторитетний геостратег Бжезінський та сенатор-демократ Менендес до аналітичного центру CSIS пояснити, що США роблять не так і які альтернативи існують. Демократична, захищена Україна – це остання нація, яка стоїть між реваншистською Росією і США. Співавтор закону на підтримку України цитує слова Саакашвілі і наголошує, обережна політика Обами підвела Америку ближче до прірви. Скажу просто, правила, встановлені після холодної війни, більше не працюють. Нам треба фундаментально переглянути підхід до безпеки в Європі і виходити з того, що уся вона у небезпеці, а не лише Україна. Виступ сенатора про зброю, санкції, військову присутність у Європі, свідчення двопартійного тиску на президента США і двопартійного незадоволення ним. Але не поспіх Обами з рішеннями має пояснення. Перша особа шукає відповіді на питання, якою має бути кінцева мета Америки в усьому цьому. Відповідь має Бжезінський, якого вважають головним архітектором перемоги США у минулій холодній війні. Прийшов час США активно взятися за формування результатів цієї кризи, а не просто реагувати. Я кажу про перемогу США, наших цінностей, нашої сили, нашої розвідки. Щоб цього досягнути, треба реально дивитися на те, що досяжне вже зараз, а також враховувати не лише те, що нас непокоїть, але й деякі зауваження, які має Росія. Бо, як на мене, у цій кризі жодна зі сторін не отримає однобічну перемогу. Головними чинниками стратегії США у відносинах із Росією – будуть час і Китай, говорить Бжезінський. У майбутньому, яке бачиться експерту, Путіна вже не буде, натомість буде ситуація вибору Москви – стати економічно-ресурсним придатком Китаю або ж частиною Заходу. Для того, щоб Москва у майбутньому обрала Захід, США треба вже зараз, з одного боку, показати силу і не дати кризі перерости у повномасштабну війну, а з іншого – дещо задобрити Росію. Задобрювати пропонується коштом України. Я підозрюю, що серед фінансової і військової еліти Росії є люди, які розуміють, що в інтересах обох сторін погодитися на тому, що Україна буде орієнтована на Європу, але не стане членом НАТО. Думаю, що треба спробувати домовлятись на цій основі. Це ніяка не капітуляція, не ганьба, а по суті прокладення шляху до політичного самоствердження українців і, зрештою, до європейського майбутнього Росії. Бжезінський каже, альтернатива таким домовленостям з умови, що у Кремлі вони взагалі когось цікавлять, дуже неприємні. Вже скоро Росія буде готова до війни, про яку ніхто не хоче голосно говорити. Я знайомий з такою думкою професіоналів, що за 3-4 роки російська армія буде готова до тривалої військової кампанії проти добре озброєної, професійно вибудованої армії, тобто проти армії США. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». У штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку триває конференція на тему гендерної нерівності та ролі жінок у світових процесах, що організовується раз у 5 років. Українська делегація скористалася нагодою, аби розповісти світу про проблеми, які для жінок становить конфлікт на Донбасі. Слова про жахи війни з вуст не чоловіків, англійською мовою без перекладача, звучали переконливіше за будь-яку російську пропаганду. Наші жінки не лише жертви цієї війни, вони дуже сильні, вони стали миротворцями. Вони роблять усе можливе, аби зупинити цей конфлікт і відновити мир. Але їхні зусилля часто недооцінюють, не визнають, їх часто не включають у формальний миротворчий процес. Ми приїхали розповісти правду про те, що відбувається на сході України. Україна стала фронтом боротьби за європейські цінності. Ми боремося за нашу незалежність. І ми б хотіли, щоб весь світ був сьогодні українцями. Ми запросили до студії одну з учасниць конференції в ООН, молодого українського парламентаря, яка займає неординарну лідерську позицію, Світлану Заліщук. Вона зараз на прямому зв'язку з нами зі студії ООН у Нью-Йорку. Добрий вечір, Світлана. Добрий вечір. Ви вважаєте, що жінки по-іншому б вирішували конфлікт на Донбасі, якби були допущені до цього процесу більш активно? Я вважаю, що їх роль сьогодні визначальна. Сьогодні криза поміняла, в принципі, підхід до того, яку
які позицію займають жінки. Ми розуміємо, що сьогодні ситуація не тільки пов'язана з тим, що вони відправляють своїх чоловіків, синів, братів, а що після того, як вони втрачають своїх годувальників, на їх плечі лягає економічна, в тому числі, відповідальність. Більше того, ми знаємо, що серед мільйона переселенців на території України понад 60% – це жінки. І це, знову ж таки, означає, що держава сьогодні повинна виробити цілу інфраструктуру реінтеграції жінок в суспільство, дати їм роботу, дати їх дітям школу, дитсадки, дати можливість створити для житла і так далі. Тому, безумовно, їхня роль сьогодні і в політиці, і в економічній ситуації, і в соціальній сфері буде абсолютно визначальною. З вашого досвіду спілкування в ООН сьогодні і напередодні, чи вважаєте ви, що світ достатньо добре поінформований про те, що справді відбувається зараз в Україні? Світ дуже часто поінформований з російських вуст. Я хочу вам дати приклад, що в представництві ООН працює 8 українських дипломатів і водночас 80 російських, наприклад, дипломатів. Знову ж таки, тут 22 акредитованих російських ЗМІ і жодного українського медіа. Це той рівень інформаційного фону, в якому доводиться працювати українським дипломатам, які до того ж 2 місяці вже не отримували заробітну платню через зрозумілу економічну кризу і ситуацію з гривнею. Водночас, наш голос повинен бути почутий, і мені здається, що наші дипломати роблять колосальну роботу. Ми, як українська делегація, приїхали з дуже простим меседжем, з дуже простим посланням, що Україна зіштовхнулася з гуманітарною кризою, напевно, найтяжчою з часів Другої світової війни. Тому що ми говоримо про Крим, який нас анексували, так? Це одна друга частина території, наприклад, в порівнянні з як Естонія. 2 мільйони людей, які залишилися жити на окупованих територіях, це як, наприклад, майже Латвія. 1 мільйон переселенців, люди, які втратили житло, роботу, власність і так далі. Це майже 1/3 Литви. Це той рівень глобальний проблем, з яких сьогодні зіштовхнулася держава. І тому можливо, я думаю, що світ переоцінює роль гібридна і недооцінює слово «війна» в цьому словосполученні. Тому ми сьогодні приїхали для того, щоб поінформувати про реальний стан ситуації і привернути увагу до того, що відбувається в самому центрі Європи. Світ ставить також вимоги до України в даний час робити реформи, змінювати суспільство, боротися з корупцією. Ви прийшли в Верховну Раду не новачком, а з солідним багажем роботи у громадянських організаціях, метою яких було проведення реформ. А за півроку цих, як ви можете сказати, складніше чи простіше робити реформи зсередини влади? Напевно, складніше в зв'язку з тими всіма подіями, які відбуваються, безумовно, і на Сході. І я думаю, що ми недооцінювали все ж таки роль тієї гравітації пострадянських інститутів, системи, яка продовжує працювати. Водночас, давайте говорити і про позитивні речі. Нам вдалося ухвалити цілий пакет антикорупційного законодавства. Це, можливо, найкраща антикорупційна політика, яка була за останні 20 років зроблена, але потрібно її імплементація, її втілення. Так само судова реформа, про яку ми говорили. Кілька тижнів тому нарешті було ухвалено надзвичайно важлива судова реформа, яку підтримали сили з усієї коаліції. І це теж важливий дуже крок. Нещодавно було створено, чи буде створено, так, от незабаром, конституційну комісію, в рамках якої ми почнемо роботу над конституційною реформою. Паралельно ми також знаємо, що було багато в уряд найнято людей вже з досвідом, наприклад, ми говоримо із Грузії, із Литви, людей, які пройшли через реформістський процес, які зараз розробляють, в тому числі, наприклад, реформу поліції в Києві, я говорю про Екос Гуладзе і так далі. Тобто ми бачимо, що є ціла низка зусиль. Вона просто не дає відчутних результатів і змін вже сьогодні. Світлана, я бажаю щиро вам успіху у реформах, які ви проводите, і я впевнений, вони на користь Україні. Я нагадаю, на прямому зв'язку зі студіо Нью-Йорку була народний депутат України Світлана Заліщук. І на цьому у нас на сьогодні все. Це був «Голос Америки», програма «Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Побачимось завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!